Вітаю з 76-ю річницею системи ООН. Для мене це така маленька персональна перемога, тому що глобальний договір ООН вперше є присутнім на дні ООН в Україні. І це означає, що нарешті бізнес є визнаним гравцем, визнаним стейкхолдером зміни на краще. Мені досить важко говорити після таких натхненних історій всіх спікерів, які були до мене. Я навіть декілька разів стирала сльозу з обличчя, тому що це дійсно щось те, що виводить тебе з стану рівноваги, що змушує подивитися на світ трошки з іншого боку, тому що коли ти кожен день спілкуєшся з тими ж самими людьми, працюєш над своїми буденними справами, то ти навіть не замислюєшся, що навколо тебе є стільки проблем. Мені дуже сподобався формат TEDx-у, коли люди розповідали через сторітелінг. Я готувалася сама, тому я буду з листочком, але ж я спробую бути настільки щирою, як і всі попередні спікери. Глобальний договір ООН – це наймолодша ініціатива в системі ООН, яка виникла трошки більше 20 років тому. Коли за ініціативи тогдашнього секретаря Кофі Анана вирішили започаткувати новий такий важіль в системі ООН, який назвали Global Compact, який би залучав бізнес до вирішення глобальних проблем. На той момент 2000 року долучилися всього 44 компанії з усього світу. На сьогодні це найвеличніша ініціатива сталого бізнесу, яка налічує понад 14 тисяч компаній по всьому світу. І понад 100 мільйонів людей працюють на ті компанії, які долучилися до ініціативи «Глобальний договір ООН». В Україні нас небагато, в Україні на сьогодні 105 компаній, але лише за цей рік ми долучили 34 нових. Тобто ми є такою потужною силою для залучення українського бізнесу для вирішення глобальних проблем в нашій країні. Я прийшла в цю ініціативу 5 років тому, і моєю задачею було перезапустити роботу глобального договору ООН в Україні. Я думала, що це буде досить швидко, досить ефективно, що всі бізнеси розуміють, що їм необхідно вкладати певну кількість своїх коштів в екологічні питання, в соціальні питання і працювати над вирішенням глобальних проблем на рівні з державою і з неурядовим сектором. Я досить швидко зняла ці рожеві окуляри і зрозуміла, що жоден бізнес не буде цього робити просто тому, що це добрі справи. Кожен бізнес є прагматичним. Це не про те, що сьогодні розповідали люди. Це не про конкретні історії. Це про те, що необхідно кожного дня заробляти гроші, щоб платити заробітну плату тисячам працівників, щоб сплачувати податки і щоб ще мати таку ліцензію працювати в певній сфері, в певній громаді. І я почала шукати, чим же сприймати бізнес в нашу систему, що було б цікаво бізнесу для того, щоб залучити його сюди. І на сьогодні я зрозуміла, що це не зусилля однієї людини чи однієї організації, це зусилля всіх стейкхолдерів, які працюють в Україні над досягненням цілей сталого розвитку. Це і інформаційний простір, який допомагає компаніям взагалі дізнатися, що може бути по-іншому. Тому що давайте подивимося на історію. 100 років тому ми жили за парадигмою економічного зростання. Це було основною ідеєю взагалі створення бізнесу. Ми пам'ятаємо, напевно, ще радянські часи, ну, принаймні я пам'ятаю, коли люди працювали по 12 годин, по 14 годин, це було нормально, 6 днів на тиждень, коли спричинялися шалені такі впливи на природне середовище, але все це було необхідним для зростання бізнесу. Десь наприкінці минулого століття зрозуміли, що так далі йти не може, але ж бізнес він нарощувався протягом цих 100 років, і змінитися в один день
неможливо. Необхідні якісь додаткові важелі, які б помогли показати бізнесу, як може бути по-другому, по-іншому. Саме тому в 2000 році з'явилася така ініціатива в системі ООН, яка допомагає бізнесам залучатися до вирішення глобальних проблем. Інформаційний простір раз. Тобто, коли компанії, лідери вже можуть показувати, яким чином вони змінюються самі всередині, і яким чином ці зміни допомагають змінювати всю екосистему навколо. Що це дає бізнесу? А це дає досить багато, тому що на сьогодні ми бачимо безліч інвесторів, які хочуть вкладати лише в ті ініціативи, які є сталими. І я думаю, що протягом наступних 10-20 років досить багато інвесторів світових перейдуть саме в цю парадигму. Навіть в Україні ми вже бачимо якісні приклади банківського сектору, які хоче вкладати виключно в сталі проєкти. Крім фінансової зацікавленості бізнесів втручатися в вирішення глобальних проблем, є ще і питання західних інвесторів. Якщо компанія є публічною, якщо вона торгується на західних біржах, вона обов'язково повинна звітувати про свою нефінансову діяльність. Без цього вона вже не може отримувати додаткове фінансування від западних інвесторів, і вартість цього фінансування також залежить від її і нефінансової діяльності в тому числі. Далі співробітники. Ми всі бачимо, що молоді люди хочуть не лише заробляти гроші за те, що вони роблять кожного дня, а й мати якусь ще соціальне навантаження. Тобто, ради чого я живу на цій планеті, ради чого я працюю на цю компанію. І компанія повинна замислюватися над тим, яким чином утримувати цих молодих працівників. Лише цього року ми виступали з командою в майже 10 компаніях, які долучилися до ініціативи глобального договору ООН, з тим, що вони хочуть надати своїм працівникам сутність, ради чого працює ця компанія, і що саме ці працівники можуть робити в межах цієї компанії, не лише для самої компанії, а для громади, для поліпшення екологічного стану. Це дуже класно. Я бачу ці зміни. Я прийшла 5 років тому, і я пам'ятаю, як я ходила від компанії до компанії, намагаючись пояснити лідерам, що ж таке глобальний договір, що таке цілі сталого розвитку, навіщо цим перейматися. Сьогодні інколи я приходжу на роботу і бачу в своїх соціальних мережах всі прилічні бізнеси вже долучилися до вас, ми теж хочемо бути з вами. І це говорить, що ці 5 років пройшли недаремно. Я хочу далі працювати, я хочу далі нарощувати нашу класну команду молодих людей, які хочуть змінювати світ на краще. Я хочу, щоб всі бізнеси в Україні до нас долучилися. Сьогодні я сказала, що це 105, але ми дуже-дуже швидко зростаємо. І я сподіваюся, що через рік ми зможемо прозвітувати про те, що 2,5 мільйони малих, середніх та великих підприємств в Україні також є системою глобального договору ООН в Україні і працюють над вирішенням соціальних і екологічних проблем. Ми беремо всіх. Інколи нам закидають те, що той бізнес не дуже гарний, той щось погане зробив в сфері захисту прав людини, той щось погане зробив, убиває бджіл, той негарно відноситься до птахів. Ми розуміємо, що бізнес не може змінитися одночасно. Ми співпрацюємо зі всіма, хто може допомогти бізнесу трансформуватися. Наша задача – привнести в Україну глобальні програми, освітні програми, які допоможуть бізнесу розвиватися у сфері сталого розвитку. Якщо ми зараз подивимося на сферу освіти, наприклад, шкільної, у мене дві доньки ходять до школи, і вони є тим драйвером змін у мене вдома, в побуті, які заставляють мене змінювати мої звички. Це досить складно, але це працює. Але ж я бачу, як їх навчають в школі, коли вчителька пропонує їм украсити клас
повітряними кульками. Або коли вони проводять класну годину, і вчитель говорить про неприємність ЛГБТ-спільноти. Або коли вчитель говорить, що ви закінчите школу і прийдете працювати в компанію. І ніхто не говорить про те, що ви можете стати підприємцем. Ви можете саме створювати свій бізнес і рухати цю країну вверх до економічного зростання. Якщо ми подивимось на виші, то тут все ще навчають за методологією Фрідмана 1960 року, коли говорилося, що the business of the business is business. Тобто єдиною соціальною складовою бізнесу є заробляння грошей. Як ми можемо отримати нове покоління підприємців, яке буде мислити по-іншому, якщо ми все ж таки говоримо про гроші і все? Давайте подивимося на бізнес-спільноту, коли надаються переваги, скажімо так, тим бізнесменам, які змогли заробити більше грошей. Чим більше у тебе грошей, тим більш класний ти підприємець. Ну і нарешті спільнота наша – це бідність, напевно, нашого населення, яке ще не може платити якусь преміальну ціну за преміальний продукт, коли ми говоримо, що бізнес продає свій продукт як сталий бізнес, який захищає права людини, який піклується про екосистему, в якій він працює. І тут нам необхідна допомога всіх – і медіа, і неурядових організацій, і урядових організацій. І лише такими спільними зусиллями ми можемо рухати наш світ, нашу країну на краще. І бізнес може стати драйвером цих змін. Дякую.